Молодий, енергійний та багатий Кирило Островський, який просто на пішохідному переході розчавив бідолашну дитину. Про 23-річного мажора на Хамері тепер говорить уся країна. Це фото із популярного журналу. Молодий бізнесмен розповідає, як він заснував компанію із виробництва низькокалорійних солодощів. А от на його сторінці у соцмережі лише одне фото. Можливо, після аварії акаунт вже підчистили. Згідно з реєстром підприємців, Кирило мешкає у цьому будинку на Оболоні. Щоправда, сусіди вже давно його тут не бачили. Ні. Тут немає цього хлопця. Вони тут не проживали зовсім. Бабуся живе сама. Чоловік помер і вона сама. А діти в неї син і дочка, вони взагалі десь окремо живуть. У квартирі живе його бабуся. Сусідка Валентина розповідає, що жінка дуже пишається своїм онуком. Сказала: Кирюша. Батько водія Хамера теж бізнесмен, а ще член Федерації сквошу України. Олег Островський неодноразово був суддею на різноманітних турнірах. А от його син обрав інший вид спорту. Колись Кирило професійно займався боксом. У мене був перелом носа. Вот. Ну, нічого страшного, не маленький, справився. І, схоже, використовував свої бійцівські якості та вміння не лише на рингу. Кулаки Кирила відчув на собі й Сергій. Молодий боксер із друзями накинулися на чоловіка у торговельному центрі. Його поведення абсолютно мене удивляє. Раніше, якщо можна так сказати, я з даним чоловіком вже пересікався. Кирил проходив як непосредственний учасник цього просто трусливого нападения, а с группой лиц целенаправленно, намеренно. Из-под тишка воспользуешься численным большинством. Просто вот по беспределу. У поліції навіть відкрили кримінальне провадження. Минуло 9 місяців, але винних у побитті немає. Тому Сергій впевнений, смертоносне ДТП – це наслідки бездіяльності правоохоронців. Имея дані, практично можна сказати, ніхто зі мною не зв'язався, і, можливо, ту страшну трагедію, яка случилась вчора, з великою долею вероятності, можливо, було збіжати, якби відповідні дії були предприняті нашою доблесною поліцією. У поліції результати тодішнього розслідування не коментують. Цього разу відповідальності бізнесмена уникнути не вдасться, обіцяють у столичній прокуратурі. Прокуратура звертатиметься до Шевченківського районного суду з клопотанням про обрання йому запобіжного заходу і в клопотанні будемо просити не застосовувати заставу. За моторошну аварію, в якій загинула 10-річна дитина, водієві загрожує до 8 років тюрми. Чи сидітиме мажор за ґратами на час слідства? Суд вирішуватиме завтра.